Хто? Так, рахуємо рибочих. Я одну. Один рибочок. Стой. Рибочок. Стой, зайчик. Третій грибочок, четвертий грибочок, п'ятий грибочок, шостий грибочок, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий грибочок, одинадцятий грибочок. Ще грибок. То що, збирати? Дванадцятий. Тобі я не наступив. Грибочок, і тут десь, о, тут ще маленький є, малесенький є. Ну, отак у нас. Ну все.